до речі, от як ГРМ, якщо ми станемо площадкою, якщо ми не перетворимося в організацію, звичайно, а саме станемо площадкою. А воно так і планувалося, і збирається так, так буде. Не треба ніякої організації. Розумієш, так, ми, кажуть, нам в ефірі. Я знову ж хочу повідомити про те, що Віктор Янукович, наш президент, підписав 5 законів, ухвалених Верховною Радою четвер. Що саме це за закони, я вам зараз скажу подробиці. Ну, щоб ви просто розуміли, про це повідомило джерело в парламентній службі президента і опубліковано було на дзеркало тижня, але тим не менше. Що це за закони? Значить, щодо спрощеної процедури зняття недоторканності з депутатів, а це означає, що тепер депутатів можуть притягати до відповідальності. Йдемо далі. Так, також за інформацією джерела підписаний закон щодо відповідальності за вчинення адміністративних правопорушень під час проведення футбольних матчів і закон про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу щодо заочного кримінального провадження. Ну, тобто, ви можете назірятися в суд і будете вже, ну, по суті, покарані. Так? Тобто, суд може прийняти рішення без вашої присутності в суді. А, знову ж таки, що у нас ще у нас є тут? Ага. Про порушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані в автоматичному режимі. Ну, більше 5 автомобілів теж їздити не можуть поруч. Я вам хочу сказати, що... Так, я зрозумів, я тебе не чути цей коментар, але просто, щоб ви зрозуміли, у нас тут лежить отака... Порівняльна таблиця, бачите, до цього проєкту закону України, те, що було, і те, що чинна редакція текст з запропонованими змінами. Вони такі драконівські ці зміни, і, звичайно, я хочу сказати, що якщо такі законопроекти будуть підписані, і це стане законами нашими, то, ну, жити в Україні буде дуже складно. Зокрема, нам спільне бачення просто відрубить трансляцію. Чому? Тому що на даний момент ми абсолютно незалежні, нам не потрібно жодних ліцензій, ми транслюємо в інтернеті. Але згідно цьому законопроекту, ми змушені будемо йти і ліцензіюватися. Про що це говорить? Про те, що пряма трансляція є надзвичайно незручною владі, так? Тобто, якщо ви помітили, то влада вдарила по кільком напрямкам. Перший напрямок – громадський сектор, тобто носіння цих касок, форми, зібрання мирні і так далі, по суті, заборонено. Другий – це по автомайдану, по майдану, по людям, які блокують траси. Тобто дуже багато правопорушень, які, ну, класифікуються як правопорушення, стосуються до автомобілів. Далі – це журналісти. Все, що пов'язано з інформацією. Ну, я вже вам наводила приклад про пряму трансляцію. Тобто таким чином блокується все, що має відношення до Майдану. Тому що всі ці люди, всі ці ініціативи так чи інакше пов'язані з Майданом. Я хочу запросити нам, до нас, запросила вже в студію, до нас гостя, який є тут на Майдані, з яким ми працюємо в робочих групах. Будь ласка, представтеся, розкажіть кілька слів про себе та перейдемо до цього законопроекту, бо він є зараз топовою темою. Мене звуть Любовець Василь, я організовував радіївську ходу в липні цього року, і, до речі, ваш намет стоїть саме на тому місці, де наша хода була. Нас духу радіївської ходи додалося. Так. От, і я на Майдані з 22 листопада. Кожен день я був свідком і учасником, мені так везло, всіх подій, штурмів. Я був тут, коли наших дітей і внуків, я скажу, били, просто вбивали. Це коли нас розганяли 18 травня на Софійській площі, коли в Радіївську ходу розганяли, то було якось по-людськи, по-чоловічому, я скажу. Але тут 29 на 30 то був жах. То вони кричали «Свободи захотіли», команди всі на російській мові. Видно було, що вони відлажені, але оцей очі видавали, що вони не людські. І то був жах. От. Але я скажу, що... Це був, як на мене, це був такий дуже серйозний. Ну, звичайно, він не був першим кроком, але це був, ну, це була така точка неповернення для влади, так? Абсолютно, тобто, абсолютно точка неповернення. Якщо до того ще були різні акції, хтось варіанти страждав, так, хтось, так. Але тут була точка неповернення. Абсолютно, і по суті, все йде в режимі загострення.
все йде в режимі ескалації конфлікту. Точно. Подивіться, так, точно все йде по наростаючій. Так. Там побили студентів, потім був штурм, потім на проспекті Перемоги були сутички. А зараз це переходить там в юридичну площину, тому що влада бачить, що вона не може впоратись з Майданом. Абсолютно ніяк не може впоратись з Майданом. І вона шукає, яким чином можна нас ефір. Яким чином нас, я перепрошую за гості, просто ходять, присяй. Якщо можна, влада просто бачить, що вона не може впоратись і шукає механізмів, яким чином залякати людей, яким чином не дати людям можливості проведення тих самих мирних акцій. Я хочу запитати, ви дивилися цей законопроект хоч трішки? Що ви вважаєте з цього приводу? На курсі справи я скажу одним словом, потім... Може трошки ширше, але я скажу одним словом, це агонія. Агонія вже мертвого духу, але ще живого тіла цієї влади. Тобто, як ви сказали, Богдана, після того ранку 30-го ця влада вже мертва, я скажу мертва. І вона робить, вона в ситуації цуцванг. Який завгодно її рух, тільки робить гіршим її ситуацію. Як ви гадаєте, для людей це буде новим поштовхом, після чого, ну скажімо, тут, знаєте, тут менше може людей, а потім стане більше, бо це ж зачіпає тепер права дуже великої кількості людей. Безумовно. І це, оце, я людям кажу, що найбільший революціонер у нас – це Віктор Федорович Янукович і його оці хлопці, які навколо нього вертяться. Треба подякувати Януковичу, бо він зробив, напевно, найбільше для того, щоб об'єднати країну і Схід, і Захід. Тобто, ну, я дякую Віктору Федоровичу, що ви настільки мудрий керівник цієї країни, тому що нікому до цього часу цього зробитися не вдавалося. Не вдавалося. Хлопці приїжджають із Сходу і кажуть, ви нам його віддайте. Ви його не судіть, ви нам його віддайте. Ми були вражені. А чому хлопці зі Сходу так кажуть? Я не знаю чому, тому що вони приїхали, тому що він їх достав там на Сході. От, і оці всі, ви знаєте, оці всі балачки, що Схід там прийме якесь інше рішення, Схід зразу побіжить до Росії, це все балачки. Народ там точно так же, не те, що вони всі бояться, вони звичайно бояться, тому що там все схвачено цими олігархами, все схвачено цими бандитами там їхніми. Треба працювати зі страхом насправді, тому що якщо люди не будуть боятися... Так, безумовно. А вони перестають боятися? Люди перестають боятися, абсолютно. Коли вони переходять через ці ворота свободи або смерть в себе всередині, а це в кожного свій шлях і в кожного свій час цього, то людина просто перестає боятися, і вони цього не розуміють, тому що вони бояться весь час. Вони весь час живуть в цьому страху. Це показало, ви знаєте, це показало блокування Беркуту на проспекті Перемоги. Коли люди прийшли з відкритими обличчями, це вже показало, от зняли, знаєте, хлопці інколи носять такі маски і все, вони зняли з себе і сказали, і зняли з Беркута. Тобто це вже дуже такий яскравий приклад, коли я не боюся, і я хочу, щоб ти показав своє обличчя, тому що дуже важливо, так, щоб люди дивилися очі в очі. Так, абсолютно. Це людський фактор. От, і страх, і оці закони, вони, це закручення гайок, як у нас кажуть, так? Але це закручення гайок, воно грає... Можна зірвати різьбу. А різьба вже зірвана. От, це оці спроби ключ крутити, отак от який вертиться. І, ну от я б сказав так, знаєте, як то кажуть, хочуть вони, то хочуть, та хто ж їм дасть. Вони не усвідомлюють, що Майдан зараз – це окремий суб'єкт. Вони не усвідомлюють, що Майдан не контролюється опозиційними силами, опозиційними партіями. Майдан... Тобто домовитись з опозицією не вдасться, і Майдан просто так не розійдеться. Якщо домовитись з опозицією вдасться, то Майдан все одно не розійдеться. От. Майдан не розійдеться, тому що тут люди кристали, я скажу, оцей кожен із них. Кристалічний рух, ми колись говорили про те, що тут кристалізується все. Кристалізація процесу йде тут, саме тут на Майдані. Кристалізація оцієї еліти нації, яка сказала свобода або смерть. От у нас зараз такий вибір, свобода або смерть, люди, які на Майдані стоять. Це афганці, це козаки,
це спільна справа, це Тризуб імені Степана Бендери, це правий сектор, це патріоти. Це... Ну, я хочу вам сказати, що тут багато із Донецьку, і з Луганську, так само. Я б не сказав, що тут лише патріотичні, тут є ліві. Я більш того скажу, тут є ліві сили, які тут теж стоять. Правильно, тут, от я сказав організація, але люди в цих організаціях з усієї України. Це не кияни і не Київська область, це з усієї України люди. У мене питання до вас. Скажіть, будь ласка, хоча б кілька слів про себе, тому що приходять різні гості. А мені хочеться, щоб ви розказали кілька слів про себе. Скільки ви тут стоїте на Майдані? Хто ви? Звідки? А яка у вас, ну, хоча б кілька біографій? Чим ви займаєтеся в житті? Ну, я з Полтавщини, Пирятинський район, село Харківці. Привіт, от, полтавчанам. Полтавчанам, так, і пирятинцям теж. От, я закінчив школу там номер 2 в 73-му році, перепрошую. А чим ви займаєтеся в житті? От, я був офіцером радянської армії, і останні 2 роки я служив вже в українській армії. Так. От, я звільнився з Збройних сил в 93-му році. І зараз, ну, зараз в житті я пенсіонер військовий, я громадянський діяч. Я знайшов своє покликання захищати людей. По суті, ви працюєте вже на державу вільний час, тобто ви вважаєте, що ви будете далі працювати на користь держави? Не на користь держави, на користь людей. На користь людей. Я громадянський діяч, я не йду в політичні партії нікуди, тому що то не моє. Ну, вам не потрібна політика, ви хочете робити справу, я правильно розумію? Так, я хочу допомагати людям і захищати людей. Оце моє покликання таке по життю. Отакі, дивіться, в нас люди є на Майдані, прості, які приходять на Майдан, стоять за інтереси людей, допомагають людям. От бачите, пан Василь до нас завітав. Я дуже вдячна пану Василю за те, що він до нас завітав. Я знаю, що таких людей дуже багато є. А ті люди, які ще не приєдналися, ті, які просто дивляться і думають, що а без мене якось обійдеться, то ви знаєте, не обійдеться без вас. Тому приходьте, що, приходьте, ну, тому що може саме вас насправді і тут і не вистачає. От, знаєте, прямо зараз приходьте, тому що... Остання крапля буває, знаєте, отак от накопичується критична маса, накопичується, і інколи от саме когось, от вас, можливо, хто мене зараз бачить, і не вистачає тут на Майдані. І приходьте. Це буде та крапля, яка, можливо, ту чашу розілліє, і нарешті, ну, тут все зміниться. Тому підходьте, знаходьте собі тут свою якусь справу. Кожен приходить, знаходить собі, що він тут буде займатися. І підтримуйте Майдан. Тому що саме ця точка зборки, саме ця точка, яка настільки дразнить владу, вона є найважливішою зараз. Що б не відбувалося, Майдан має стояти. Хто б про що не домовлявся, все одно Майдан має стояти. І я дякую пану Василю за ефір. Чекаю наступного гостя. На все добре, приходьте до нас ще. Дякую вам дуже. Все, щасливенько. Щасливо. У нас інший гість є. Прошу.
в ефірі. Ми в ефірі, знову ж таки, топовою темою лишається законопроект, який сьогодні Верховна Рада проголосувала, і 5 законів, які вже, по суті, президент за версією «Дзеркала тижня» підписав. У нас в гостях Олексій Ісаєв. Кілька слів про себе, і я думаю, ми повернемося до законопроекту. Я всіх питаю гостей, як правило, що вони роблять на Майдані, от яким чином вони допомагають Майдану, і перейдемо до законопроекту. Здравствуйте, мене звати Олексій Ісаєв, громадська спілка юристів «Трибун». Ми входимо в ГРМ, як би являємося одними із отців-основателів нашої організації. Вот. Ну, я хотел бы поправить Богдану, то есть не поправить, точнее, все правильно Богдана сказала, что «Зеркало недели» написало, что президент подписал закон. Но я, на сайте еще немає. Да, я выложил на Фейсбуке, что дам угощу кофе, тот, кто первый словит этот закон на сайте президента. Что сделать первый? Кто первый словит этот закон на сайте президента и мне сообщит, я дам чашку кофе в подарок. Ну, мало, мало. Ну, мені здається, що треба до кави ще. Дороже там більше не стоїть, тому що далі буде хуже, якщо він підпише це діло. Вот. Що я хочу сказати? Юридичний аспект цього питання ми будемо смотреть. Ми зараз робимо аналітику, робимо рекомендації. Ну, саме головне, зараз більше поки захльостують емоції. Тому от ми вирішили, що ми будемо і на роботу ходити в касках, в шарфах, і пов'язки носити будемо. А не боїтеся 15 діб, по-моєму, за носіння такої каски? 15 діб – це не 15 літ. Ну, погоджуюся. Тобто це такий свідомий крок – носити каску, і, по суті, це провокація. Так. Да. Ну, так ми ж провокатори. Богдан, ви ж провокатор взагалі з Банкової, поэтому що тут говорити? Ви повинні до цього давно вже привикнути, поэтому що тут? Ну, так, всі ж. Діло в тому, що, якщо ти заметила, що останнє час, за останні півтора місяця, вже скоро два, народ совершенно по-другому стал относиться к милиции. Уже нет этого страха в глазах. То есть, правда. Поскольку они там часто с нами общаются и очень близко возле нас стоят, то как-то они уже такие стали, это как вот неотъемлемая часть общества. Поэтому люди, даже простые люди, которые никогда с ними не сталкивались и как бы побаивались, поскольку все-таки такой орган... Ну, звыкли, каждый день бачите милицию, звыкли. Ну и понимают, чего от них можно ожидать. Ну и меньше страха стало в душе. Мне это очень радует, потому что советский страх, он... Всегда живет у большинства из наших людей среднего возраста, в сердцах, он с детства впитан. И мне приятно, что сейчас это меняется в лучшую сторону. Если даже сейчас у нас начнутся вот эти репрессивные меры, и это будет диктатура, народ уже вряд ли переломать через колено. Очень не хочется, чтобы это доводилось до войны, потому что не по словам знаю, что это такое. Нельзя допускать войну, но в то же время нельзя это дело оставлять безнаказанным. ГРМ сейчас готовит заявление, да? Ты знаешь? Ні, я не знаю, я зараз запитаю про ГРМ, я хочу єдине, що уточнити одну річ. По-перше, у нас був Андрій Дуда, експерт-правник, який сказав одну річ, що закон зворотньої сили немає. От якщо його вже прийняв і президент підписав цей закон, все, він вже стає законом, він вже діє. Це раз. Це перше. Дуді давай чашку кофе. Я не бачив, що на сайті президента підписаного закону. Ні, ну в принципі, я кажу, що якщо підписав, то він вже діє. Тобто я вживаю слово «якщо». Це перше. Теза. Друга теза мені дуже сподобалася. Я хочу все-таки більше акцентувати на цьому увагу. Олексій сказав одну цікаву річ, що з цього дня ми всі ходимо в касках. Чому ми ходимо в касках? А ми демонструємо, що ми готові сісти на 15 діб за свою позицію. Що це означає? А це означає, що владі доведеться цей законопроект, який вона прийме там, чи прийняла, якимось чином забезпечувати виконання. Вона має забезпечувати виконання цього законопроекту. Тому, якщо вона, уявіть собі, якщо армія людей з'явиться в касках, і влада не зможе забезпечити виконання законопроекту, ну всі ж не пересадиш, розумієте? Якщо не зможе забезпечити законопроекти, а люди будуть ходити в касках, це буде показувати слабкість влади. Тому мені дуже сподобалася ця ідея. Більше того, я з дозволу Олексія буду її зараз транслювати максимально в соціальних мережах і буду постійно про неї говорити про спільнобачення. Тому що я почула сьогодні дуже конкретну, класну ідею, яка може похитнути стопи влади. Тому що якщо тільки влада, наприймавши оцей главбух, я ще раз його продемонструю, подивіться, цей главбух. От вона прийняла. І коли люди зможуть продемонструвати, що це всього-навсього папірці, казка мене береже. Якщо люди зможуть сказати, що це всього папірці, ми вас не боїмося, ми будемо ходити в касках, будемо їздити машинами. Запрещено.
А, будемо пов'язки брати. А ми, а нам, от ви нам забороняєте, а нам все одно. Відсидимо свої 15 діб. Класна ідея, йдемо далі, беремо на озброєння. І із завтрашнього дня, народ, в кого є каска, це ваш прояв громадянської позиції. От якщо людина йде в касті, особисто у мене буде виникати повагу, якщо це ще навіть буде поза Майданом, буде викликати повагу вдвічі. Навіть якщо з каскою в руках, просто, як сумка, як сіточка для сімечок. Так, до речі, це теж класно. Можна не вдягати особливо на голову, тому що, можливо, там в громадському транспорті це зачіску для жінки там та. Але носити каску з собою, демонструвати, що хлопці, в мене каска з собою, я, значить, будь-яку хвилину зможу цю каску застосувати на голову і піти, скажімо, ну, відстояти свої права. Тому класна ідея, народ, беріть на озброєння. Можемо зробити рух касок. От Руслана зробила рух ліхтариків. Показала ці ліхтарики і війшла в книгу там рекордів Гіннеса, чи куди вона там ходила, не знаю, куди вона який рекорд била. Але уявіть собі, якщо люди почнуть ходити в касках, по-перше, ми будемо пізнавати своїх. Так? Людина з каскою однозначно своя, за великим то рахунком. Більше того, ну тому що вона її вдягає на голову, і це значить, що вона вже наражається на якісь 15 діб. По-друге, уявіть собі, як про нас писатимуть європейські ЗМІ. Правда? Страна в касках. Країна в касках. Це гарна картинка, кажу вам, як телевізійник. Це красиво знімати. Вас журналісти будуть знімати на камери. Тому перепрошую, що стільки часу зайняла на цю ідею. Але я вважаю, що зараз от з Олексієм тут народилася одна класна ідея, яка може об'єднати країну. Тобто, якщо ми побачимо ці каски поза Майданом в Києві, а потім поза Києвом в Житомирі, а потім поза Житомиром в Донецьку, то я вважаю, що рух з касками почнеться. Настоящий патріот завжди з каскою. Я згадую, знаєте, дозволю собі трошки... Зараз доповню. Смотри, тут какая получается ситуация, что большая часть страны, пусть не готова ходить с касками, но поддерживает нашу идею, но по этому закону, который сейчас собираются принять, если его полностью запустить в жизнь, то, чему оно соответствует, то получится, что где-то 20 миллионов надо будет посадить в тюрьму. И ну, хорошая страна будет. То есть, гарна мобілізація, як на мене. Ми сидим в тюрьмі, в Київ обнести можна взагалі забором. Олексій, це прекрасна мобілізація людей. Це треба було придумати цей законопроект, якби вони його не придумали. Вот. Поэтому обидно, что у нас все идет по такому пути. Но выбора нет, надо отстаивать свои права, надо держаться. И приходите к нам, тут вообще хорошо. Ну, в нас точно добре, в нас тепло, у нас тут буржуйка в студії. Як нам на Майдані, маю в виду. Ну, а спільне бачення зігріє. Спільне бачення зігріє. Тепер я хотіла спитати про ГРМ. Я знаю, що у вас там була застосована якась нова методика роботи в групах. Я знаю, що ви виробили якесь рішення. Цікаво було б почути з перших вуст, що це за рішення чи заява. Про що? Я не можу зараз просто довго вообще это описывать, тому що, во-первых, зараз мало времени. Сама методика очень интересная, потому что нас всегда, всегда, постоянно, с самого начала объявляют, что мы проект банковый, провокаторы и рядом с нами вообще главный провокатор. Да, агент банковый. Все агенты. Жуть, страшное дело. И поэтому вот решили на заседании ГРМ попробовать такую схему, когда люди разбиваются по группам, каждая группа, все это записывается, каждая группа вырабатывает свои решения абсолютно публично, потом это решение критикуется другой группой, это так, в двух словах. Динамичная мережа Витараса Плохтия. То есть, если даже человек захочет внедрить, вот, например, там Богдана, захочет внедрить какую-то свою провокацию, то просто это физически не получится, потому что это в группе сразу отсеивается. Ну, свое решение даже складно пропихнуть, да, через малую группу. Да, единолично пропихнуть никак. Это я не уговариваю за ГРМ. Вообще ГРМ это площадка организаций, для организаций, которые хотят что-то изменить. Которые хотят, чтобы политики начали слышать, а не просто слушать. Это ну, конструктивно, конструктивный момент, майданчик. Мы стоим на Майдане с первого числа, с первых дней вообще. И никто не может все свои идеи, никто, не то что никто, а большинство людей не может свои идеи донести до ни до нашей оппозиции, ни до нашей власти, ни до кого. Поэтому ГРМ это та площадка, которая выступает за то, чтобы контролировать не только власть или оппозицию, а контролировать процессы, можливо, процессы, которые отбываются, да, в державе, по сути. Да. Контролировать процессы и иметь возможность влиять на эти процессы. Потому что менять портреты это хорошо, но надо уметь
контролировать эти портреты, которые народ будет менять. Так, стосовно заяви, яку ви прийняли, що там за заява? Заява зараз готується, вона буде, ну, буквально там в течение часу опубликована. Ну, нам же як журналістам цікаво хоча б кілька слів, що ж там таке в цій заяві. Ну, ми готуємося. Во-первых, 235 депутатів нарушили дуже багато міжнародних законів, які підписувала Україна. Тобто, по ограниченню прав свободних. Иллюстрацию мы не можем провести, как юрист говорит, это немало реально сейчас, на данный момент, без механизмов. Ну, то есть не хватает механизмов. А обращение от каждого человека даже. Каждый гражданин Украины имеет право подать звернення до ОБСЕ, до ООН и так далее. Ну, то есть до всех международных структур. Тобто взяти список 235 депутатів і подати звернення. А по-перше, можна написати самому депутату. Народ, ви можете просто подивитися список тих депутатів, хто проголосував. Напишіть листа щастя. Ну це ж не так складно. Ну напишіть, хай там гори цих листів прийдуть, це психологічний тиск. Що ще можна зробити? Ну, це, ні, Україна, вони вже нарушили закони міжнародні. Подати суд на них? Да, подається на них в суд, подається, указується конкретно заявлення, що ці люди є нарушителями закону міжнародного, то, що ратифіцировала Україна. І, відповідно, к ним Європа і Америка обязаны применять санкції. Это то, что это все всеми нами подписано, и это висит на сайте Верховной Рады. Mm. Поэтому чем больше мы будем заваливать их же бюрократическими любимыми играми, тем тяжелее им будет играть. А що ще? Якісь ще в заяві були ну, хороші думки? Тому що насправді це хороша методика завалення листами депутатів. Я хочу сказати, що зараз достатньо напряжена ситуація, да? Ми всі ще сильно переживаємо. І на даний момент треба просто об'єднатися всім, тому що відбросити всі свої обіди, відбросити всі свої провокатори, звання провокаторів і так далі. І просто треба стати серйозно і зрозуміти, як перед сумислами, перед серйозною угрозою. Нам надо реально просто объединиться с оппозицией, вообще с любым человеком, который не хочет, чтобы его за то, что он ходит с каской в руках, забрали на 15 суток. Это немножко примитивно, но это правда, к сожалению. Поэтому надо просто объединяться, никого не трогать, никого не ругать, а спокойно обсуждать и как-то попытаться выйти на конструктив. Хватит, надоело, мы уже тут полтора месяца друг с другом спорим, а ничего конкретного не делаем. Что ты делаешь? Не нормально зайшов в ефір. Це ще один провокатор, тут просто окружають. Так, я думаю, що теж. Тут дуже багато людей різних буває, до нас приходять гості, і це дуже, де я вважаю, це дуже класно. Так от, дуже, ну, ми отримали інформацію про те, що громадська рада Майдану свій план дії якийсь робить після цього. Так, ми через полчасика, я думаю, що ми зможемо об'явити в ефірі. Ну, секрет, бачите, не кажуть мені. Ну, нічого страшного. Ні, ну, це серйозний документ, тому що ми виходять на це ж ми обращаємося в теж і в ООН, і теж в ОБСЄ, і нельзя там бути голословним і говорити, що там тяп-ляп-тяп-ляп. Я зрозуміла. Тобто це серйозний документ, ми звертаємося. Ну, Олексій сказав, як я можу підсумувати, кілька дуже корисних речей. По-перше, казки. Страна в казках. Країна в казках. Я хочу сказати про те, що це було б дуже класним, яскравим символом. Я буду про це говорити далі. А по-друге, про те, що ну, треба просто спробувати завалити їх різним способом, там, носити пов'язки, каски, все інше, щоб вони просто не змогли виконати своє рішення. По-третє, громадська рада Майдану закликає все-таки зараз закопати свої всі тамагавки, та? І на даний момент об'єднати всі свої зусилля для того, щоб відстояти свої права, все, забули про, можливо, якусь там критику недоречну чи ще щось, тому що ми працюємо разом, у нас дуже багато роботи попереду. І останнє, напевно, що зараз готується заява, яку ми буквально там за якихось там півгодини-годину почитаємо на сайті ГРМ. Ну, я дякую за новини. Спасибо. Треба тримати мене в курсі. Добре. Все, щасливенько. Так. Пока-пока. Пока. У нас Анатолій Лазаренко. Світова, Анатолій. Це так моряки передають. А тепер слухайте, значить, а що зробив Анатолій Лазаренко наш в ефірі? Ну, я вважаю, що на сьогодні фонтан креативних ідей. Що він зробив? Він встановив на своєму телефоні СОС. Це азбука Морзе. Передаємо азбукою Морзе. Так, передаємо зараз азбукою Морзе до всіх моряків. В принципі, на весь світ в Україні СОС. Прекрасна ідея. Я гадаю, що зараз треба привернути увагу до України. І тому, якщо у вас є можливість застосувати цю методику, будь ласка, передаємо СОС.
тому що Україна в небезпеці. І світові нарешті це варто зрозуміти, тому що жодної санкції не було застосовано щодо наших чиновників. Жоден чиновник, скажімо, у жодного чиновника не забрали візу. Вони спокійно собі, як мали капітали, там так і мають, як їздили за кордон, так і їздять. І ви знаєте, хочеться мені прямо звернутися до Європи. Ну слухайте, ви дуже говорите про те, що ви нас підтримуєте, що ви хочете стати, щоб ми стали європейською країною. Панове, досить уже говорити, давайте щось зробіть. Ми показуємо вам сигнал СОС, ми показуємо, що у нас дуже серйозні проблеми. Якщо ми вже говоримо про те, що ми готові з міжнародною спільнотою іти разом з міжнародною спільнотою, ми готові ухвалювати такі ж законопроекти, ми хочемо жити так, як живе весь цивілізований світ. Але слухайте, ну то ми вже показали стільки всього своєї готовності, ми вже тут 2 місяці майже стоїмо на тому Майдані, подивіться, скільки ми акцій провели, скільки ми вже закликів зробили, скільки ми вже всього зробили, щоб... Абсолютно. Більше того, я вам хочу сказати, що ми показали, що для нас європейські цінності важливі. Можливо, для Європи вони настільки важливі, як для нас. Ми зараз показуємо СОС. От в мене дуже велике прохання. Подивіться на цей знак СОС. До глядачів передайте цей знак СОС всюди. Всьому світу передайте СОС, що в Україні зараз відбуваються надзвичайні події. У нас, по суті, під боком у Європи формується тоталітарна держава. Якщо це Європа ще не зрозуміла, то я вас прошу, допоможіть зрозуміти. Хто володіє англійською, французькою, німецькими та іншими мовами? Візьміть коротке повідомлення, напишіть, зайдіть на їхні всі сайти, напишіть, що в нас СОС, напишіть, що в нас біда просто. Просто візьміть і зробіть, особливо ті, хто володіє іноземними мовами. Покажіть, що ми просимо про допомогу. Я думаю, що це дуже допоможе нашим європейцям зрозуміти нарешті, що в нас є проблемою. Подивилися на СОС, передайте це світові. Я вас дуже прошу. Зараз у вас будуть інші гості в ефірі, поки що подивіться, будь ласка, там зараз молитва йде, тому я не хочу переривати ефір, ми послухаємо молитву.
Зараз буде ефір. Ми зараз розкажемо, з мене наступний гість є. Ми зараз розказуємо, поділимося новими технологіями, які ми тут просто придумали тут на спільнобаченні. Я хочу, щоб ви знали, що ми оптимістично сприймаємо все, що відбувається. Тому що все, що не робиться, робиться на краще, я можу вам це довести. Саме чому? Тому що, дивіться, от, ну, давайте бути абсолютно відвертими одне з одним. Майдан потребує постійно якогось нового поштовху. І він цей поштовх отримує. І йде все за наростаючим. Також, знаєте, з боку інколи навіть здається, що цим хтось керує. І, можливо, навіть в позитивному розумінні розвиває цю тему. Тому що реально розкручується такий маховик, або його називають егрегор, національний егрегор. Тому що скільки тут гімнів ви проспівали, скільки тут людей сказала слава Україні, то повірте мені, в свідомість, національну свідомість це так достатньо добре входить. Два слова, і я буду представляти наступного гостя. Значить, скажу про тих, до тих людей, хто зараз долучився, кілька ідей, які в нас виникли. Ну, по-перше, Олексій Ісаєв запропонував, це їхня ініціатива, сьогоднішнього дня ходити в касках, всюди ходити в касках. Це дуже класна ідея, скажу як піарник, тому що з досвідом, тому що тепер ми будемо бачити, де свої є. Тепер ми будемо бачити поширення людей не тільки за межі Майдану, але будемо бачити, де ці люди є. Особисто я хочу сказати, що мені ця ідея подобається, я її приймаю, і з цього дня я буду ходити в касці. Кожного дня, куди б я не їхала, за межі Майдану, в банк, там будь-куди, де я буваю в повсякденному житті, хоча я тут найбільше проводжу часу на Майдані, але я хочу сказати, що будь-куди я, коли я буду їхати, я буду брати з собою каску. Обов'язково демонструвати те, що я готова цю каску вдягнути в кожен момент. Це перша ідея. Друга ідея, яка була, це СОС. Я зараз поки попрошу Анатолія продемонструвати. Значить, дивіться, панове, щоб ви просто розуміли, що це питання не лише України, от він буде зараз показувати, Анатолій, а я буду розказувати. Зараз це вже питання не просто лише наше внутрішнє, та? Ми маємо зараз вийти в світ і сказати світові, у нас проблема, у нас не просто проблема, у нас біда. Нам потрібно кинути світові СОС.
максимально. Ми собі спільнобаченням це зробити не можемо. У нас там 28 чоловік, які у нас тут чергуються, плюс волонтери. Але зараз я дивлюся, дивиться 3,5 тисячі людей. І кожен день у нас велика кількість людей проходить через спільнобачення. Я вас дуже прошу, зробіть одну маленьку справу. Якщо ви не можете прийти на Майдан, але можете щось зробити. От я хороша ідея з цим СОСом. Всьому світу продемонструйте СОС. Зайдіть на всі їхні сайти, напишіть «СОС Україн», «СОС Україн». Напишіть, азбукою Морзе напишіть. Я маю на увазі по-різному, можна світловим ліхтариком відео зробити. Зробіть ролики, зробіть пісні. От «СОС Україн», «СОС Україн». І друга ідея – це з казками. Я хочу одну річ згадати. Є такий фільм, називається «Хвост, який машить собакою». Так от, там була технологія старого башмака. Брали, ну, це просто технологія. Коли весь народ брав і викидав старі черевики. Це було дуже символічно, і всі розуміли, до чого цей черевик. І коли вся країна була засиплена черевиками, було видно позицію людей. Так от, давайте зберемо і засиплемо цю країну касками. Ми покажемо, що ми готові носити каски. Ті сміливці, які розуміють, що вони вдягають каску, і це 15 діб, це вже громадянська сміливість. Це вже ми показуємо, що ми не боїмося. Народ, якщо у вас таких з касками буде пів України ходити, то оцей законопроект можна, ну, їм можна підтертися, розумієте? Тому що він буде, ну, абсолютно неважливий. Бо вони просто не зможуть пересадити стільки людей на 15 діб. А якщо вони не зможуть пересадити стільки людей на 15 діб, це означатиме, що влада не спроможна виконати ті закони, які вона приймає. А якщо вона не спроможна виконати закони ті, які приймає, то значить вона вже не влада. Розумієте? Дуже чіткий, простий механізм. Якщо ми це зробимо, то ми зробимо. Купляйте каску. Даруйте каски. І тема касок у нас буде звучати тепер на спільнобаченні постійно, тому що це класна ідея, яку подарував нам Олексій Ясаєв. А в мене зараз є гість. Ми вже зверталися петиціями, зверненнями, ультиматами, маніфестами, заявами. Богдана, чим ми ще не зверталися? Я звертаюся до вас звичайною азбукою Морзе. Можливо, так дійде, що Україні потрібна допомога. Ті, хто знає англійську мову, ті, хто знає, може прийти в соціальні мережі, в кого є друзі іноземці, просто «SOS Ukraine», «SOS Ukraine». А далі вже можна пояснювати, що драконівські закони, які зараз проголосували депутати, фактично означає, що наша держава перетворюється на тоталітарну державу. Можливо, наш це останній ефір, тому що якщо завтра президент підписує законопроект про те, що ми мусимо, як приймати, ми ведемо пряму трансляцію, що ми мусимо брати ліцензію, це означає, що завтра нас на Майдані може просто тут не бути. Ми це розуміємо, це удар по спільнобаченню, тому що насправді ми стрімимо цілодобово, на даний момент практично єдині вже стрімимо цілодобово, хоча інші телеканали так само підтягуються і громадянська журналістика розвивається, але ми це приймаємо удар особисто на себе. Ми розуміємо, що це удар проти нас особисто, тому що спільнобачення може, згідно цього законопроекту, спільнобачення може не існувати. А ми будемо боротися, все одно будемо стояти, нікуди ви нас звідси не виженете. Переходимо до наступного гостя, перепрошую так емоційно. Представтеся, розкажіть пару слів про себе, скажіть. І, ну, знову ж таки, буду просити висловити щодо цього законопроекту. Доброї ночі. Я називаюся Вадим Камінський. До речі, я у вас бував тут на ефірі, якщо ви пам'ятаєте. Стосовно цього закону, що можна сказати? Ні, кілька слів про себе. Що? Про себе. Так. Добре. Значить, стосовно мого досвіду, да, то я брав участь у помаранчевій революції, я працював у штабі президентському Ющенка. І крім того, ну, все на своїх очах, все, що відбувалося, я бачив. Тому я, перш за все, хотів би сказати, що не слід захоплюватись конспірологією, а просто зосередитися саме на своїх думках, на своїх вчинках. Бо, як сказала Богдана, все, що відбувається, то на найкраще, а я б додав би, що все, що не відбувається з нашою участю, да, і все, що ми робимо найкраще, немає значення, який результат нас чекає. Ні, ну має значення, чому немає? Нас дуже цікавить позитивний результат. Звісно, нас цікавить, але ми мусимо робити все найкраще, що від нас залежить. І тоді вже, ну, результат може бути будь-який, але ми маємо знати, що ми зробили як найкраще.
Ну, мається на увазі, що по суті зараз є громадяни, які готові брати на себе відповідальність, громадяни, які готові відстаювати свої права, і ті громадяни, які ще поки що ну, не розуміють, поки що, тому що я сподіваюся, що все-таки ми зможемо розбудити всю Україну, які ще не розуміють загрози. Панове, щоб ви розуміли, що з сьогоднішнього дня Майдан – це не справа моя, там, чи Олексія, чи Толіка, чи ще когось. Майдан – це справа кожного. Чому? Тому що наші права ріжуться, розумієте, нищаться наші права. Стояв ти на Майдані, не стояв ти на Майдані, говориш ти українською чи російською, чи взагалі там немає значення, якою ти мовою говориш. Я говорю про те, що цей законопроект, який тут прийнятий, він б'є по всіх. Тобто, реально, цей законопроект, як Олексій підрахував, Ісаєв, зачіпає 20 мільйонів українців. Ну, реально, вас завтра можуть посадити на 15 діб, або посадити більше, тільки через те, що ви там, не знаю, там їдете в колоні 5 автомобілів, або випадково подряпали автомобіль судді, або ще навіть не судді, а його коханці, тому що там є про людей, які живуть поруч, не є в шлюбі. Ну це вже взагалі смішно, над нами знущаються, знаєте? Я раніше, коли я тільки цей законопроект подивилася, почитала, я взагалі його сприйняла як фейковий. Мені в голову не прийшло, що це серйозно. Але слухайте, 235 депутатів проголосувало. Я не знаю, можливо, завтра ще відкликають люди. До речі, не факт, скільки там голосувало. Ну, якщо ти пам'ятаєш процедуру голосування, то там не можна за 30 секунд порахувати, скільки депутатів. Це взагалі знущання над парламентаризмом. Ну, нас... Яке голосування? 235, так. Ну, ви розумієте, що це? Над нами просто знущаються. Ми їх обрали туди в парламент, реально. Ми їх обрали в парламент, щоб вони діяли за певними правилами, а вони от беруть навіть, знущаються, не рахують, скільки там людей, і просто, знаєте, галочки ставлять. Так навіщо нам голосувати було за тих мажоритарників, якщо там чи то візьме, там, махне ручкою, і всі проголосували. Ну що це таке? У мене взагалі питання до того, є певні депутати, які приймають такі законопроекти, і вони спокійно тут ще їздять в цій країні, розумієте? Про що це говорить? Про те, що ми безвідповідально ставимося до того, що наші права порушують. Я вам хочу сказати, навести приклад. На громадську раду Майдану прийшло, там багато різних людей приходять, прийшов з одного боку представник інвалідів, а з другого боку афганець. От вони посиділи, поговорили між собою і вирішили, що там, ну, за ними вже ще там є люди. Зібрали 200 чоловік і пішли блокувати до Верховної Ради. Вони пішли до тої Верховної Ради, там якраз був, я перепрошую. Ось це під прицілом вся Україна. А чому саме? Чому? А тому що у мене немає каски? Там ні. А чому? Я не боюсь. Я не зрозуміла, що говорить Анатолій. А, я зрозуміла, це десь, напевно, на екрані. Так от, зустрівся афганець, зустрівся інвалід. От, і... Сідай, друзі. До нас гості просто постійно підходять в намет, ми відкриті. Так от, зустрілися двоє, зібралися 200 чоловік, прорвали, уявіть собі, оці старшого люди віку, прорвали той кордон беркутівців старшого люди. То не хлопці якісь там, знаєте, такі кремезні, а старшого віку люди. Взяли цими ціпками, наздогнали олійника депутата. Ну і якби заявили про свої права, про те, що люди нарешті хочуть... Поговорити з депутатами, вхопили цього олійника, тримали його досить довго, він ледве втік. От повірте, отакі кілька разів депутатів наших народних обранців, які ми делегуємо права, піймати і буде все. Я перепрошую за довгий спіч, інколи цікава інформація, хочеться її висловитися. Хочу запитати ще, скажи, будь ласка, як ти вважаєш, от після цього законопроекту, ну, після того, що він підігрів Майдан, що буде далі? Ви знаєте, чесно кажучи, я такий не дуже добрий аналітик, щоб там застосовувати. Відчуття, кажи відчуття, що відчуваєш? Відчуттям я відчуваю оптимізм. От як би там не було, я відчуваю, що насправді кожен з нас, хто був послідовний на Майдані, переміг. Щодо мене, я спробую пояснити, чому я так вважаю, да? Крім інтуїтивного відчуття. Ще якось раціонально пояснити. Навіть за гіршого сценарію, не хочете про то говорити, навіть якщо фізично цього Майдану не буде, кожний з нас носить його
заряд в собі. І вже для себе з'ясував, що йому робити поза межами Майдану. З'ясовано, що як би ми багато не говорили про громадянське суспільство, але це термін, який можна довго тлумачити, але зрозумійте, кожен з нас, хто вважає себе громадянином своєї країни, має впливати на рішення... На прийняття рішення в цій державі. На прийняття рішення в цій державі. Дякую за підказку. І які б позиції у нас не були. До речі, от за останні дні у мене чомусь так вийшло, що я з багатьма людьми стикався, хто на протилежних позиціях. Стоїть. Розкажи про свій досвід. До речі, на Спільне ТВ зателефонував чоловік, довольно солідний, судячи з голосу, і сказав, що він голосував за Януковича і збирається за нього голосувати. І ми почали, трошки, значить, захопившись, на хвилин 15 дискусію. Він сказав, що насправді дійсно ви трошки захопилися і маєте кожен займатися своїми справами, насправді кожен з нас може щось робити, і тоді країна стане кращою. Ну, а на питання, а що робити, якщо ти там заробив щось, да, приніс користь там, не знаю, державі, там, роботодавцю, і йдеш темним лісом, а тут соловій-розбойник, умовно, тебе очікує в хащах, і забирає все, що ти заробив. Ну, чи є сенс працювати в цьому? Що він відповів, той пан? Він трохи замислився і сказав, ну, знаєте... Ну, всякі буває, можливо, треба потерпіти. Дякую, приблизно так. Але ми зійшлися з ним на одному, на одній простій речі. Що нас може примирити, наші симпатії, там, світогляд і таке інше, чесні вибори. Власне, ну які чесні вибори? Зрозуміло, що за цим законодавством, яке є, їх в принципі неможливо провести, розуміючи, що ЦВК, яке, ну, знову ж таки, правильно, не може бути і не працювала вона особливо прозоро, особливо по місцях. Якщо ЦВК працювала по місцях, то комісії не працювали. Ну, тобто, в нас нинішнє виборче законодавство нам цієї можливості не дає. Це втрата часу і грошей. Я згадую той мільярд гривень, який було витрачено на ці камери. Кому не треба було ті камери? І я перепрошую, Богдана, якщо до цього голосування ще була якась надія, що парламентським шляхом можна досягти там змін в виборчому законодавстві, що можна якось на паритетних засадах сформовувати виборчі комісії. І зрештою, те, що нас об'єднує, всіх громадян України, на будь-яких позиціях, чесні вибори, бо це не тільки в цьому випадку, а в багатьох інших. Всі люди, я ще не зустрів нікого, хто був би проти чесних виборів. А чесні вибори можуть забезпечити, ще раз повторюю, зміни до виборчого законодавства і паритетні засади створення виборчих комісій. Ну, будемо сподіватися, не будемо сподіватися, точно будемо вірити, і оптимізму вистачає, тому що я вважаю, що це новий сплеск для активістів, новий сплеск для залучення людей до мобілізації. Дійсно, все, що не робиться, робиться найкраще. Якщо б не було цього законопроекту, можливо, його треба було придумати, щоб розбудити ще пів України. Тому слідкуємо за подіями, працюємо, робимо свою роботу і рухаємося далі, правильно? Звичайно, звичайно. Не втрачаємо надії, найголовніше. Все ми зробимо, все у нас вийде, не відразу. Чекаємо і приймаємо участь у всіх процесах. Все, дякую за ефір тоді, щасливенько, дякую. Thank you.
теж хочеш каску? Ні, сідай, Толі. Починаємо з Сосу. Угу. Давай, Сосу. Це класна ідея. Так, оце ми з Сосу не приймаємо. Добрий вечір, доброї ночі, спільне ТВ. Ну що, до нас гість Андрусь, звати Андрусь з Білорусі. Це людина, яка може розказати про те, що відбувається там, по суті. Я вам більше того скажу, той законопроект, який сьогодні прийняли, то в деяких положеннях він набагато більш жорсткіший, ніж є в Білорусі. Андрусь, добрий вечір. Розкажи, будь ласка, кілька слів, як в Білорусі, як бути тоталітарною державою, що це таке? Я знаю, що навіть там говорити білоруською не можна. Ну, насправді говорити білоруською можна. Це одна з двох державних мов. І тому говорити можна, але по багатьох причинах більше спілкуються російською. І це і чиновники, і тобок. Ну, там можна російською, там буде простіше. Більша ситуація з білоруською мовою в Білорусі, ніж з українською в Україні. Я перейду на російську, тому що... Але Лісі, дивіться, людина приїхала з Білорусі, говорить білоруською, російською і прекрасно говорить українською. Трошки ну, складніше просто говорити, але не те, що зараз, блін. Тому, ну, сьогодні я просто, я, на самом деле, ситуація, яка произошла в Верховній Раді, вона напомнила мені то, як відбувається голосування вже в білоруському парламенті. И в белорусском парламенте фактически не происходит обсуждения законопроектов, то есть просто приносится законопроект, и люди, ну, просто поднимают руки. А навище тоді депутаты? Сложно сказать, зачем даже две палаты. Вот. Две палаты, а зачем, если они автоматически принимают? Это ж трата денег лишняя. Ну, есть вопросы, на которые сложно дать логичный ответ. Нет, но чем, вот я бы хотела расспросить о признаках тоталитаризма, да, чем это проявляется, что, чем Украина отличается от Беларуси сейчас? Я приехал в Украину 2 года назад, и, ну, здесь было намного больше свободы, вот, хотя я уже приехал, когда судили Тимошенко, я приехал, Беркут, судят, полицейские. Знакомое что-то, да? Знакомое, как дома. Вот, но, ну, сейчас мы видим, что ситуация действительно развивается не по самому, наверное, лучшему для украинской демократии сценарию, и то, что сейчас уже ввели вот эти законопроекты, которые касаются участия в массовых мероприятиях, да. Касающиеся интернет-СМИ, касающиеся наказания за там, там клевету, да, и там, поиск информации о сути, каски. Да, то есть это, ну, это очень серьезно. И, как это проявляется в Беларуси на самом деле? Вот у нас, как бы там ни было, но до сих пор у нас, ну да, были и аресты, были суды и все остальное. Но тем не менее у нас как бы еще нету такой прививки, что ли. То есть мы еще не знаем, как это может быть. Вот как это происходило в Беларуси? В Беларуси это происходило уже давно. По большому счету, то, что сейчас там происходит, это уже, ну, остаточное. Это остаток. Это не остаток, это уже закрепившаяся система. То, что происходит сейчас в Украине, немножко напоминает ситуацию 96-го года. Я был тогда еще, ну, достаточно, ну, маленький, не помню, 12 или 14 лет, но именно тогда происходила замена Конституции, именно тогда происходила ситуация, когда вводилась новая Конституция, согласно которой декрет
президент Лукашенко был посилен равен закону. И фактически, ну, на этом демократия Беларуси закончилась, потому что... Это как монархизм, да, то есть писал? Фактически, да, то есть, и поэтому, ну, поэтому функция парламента до сих пор непонятна никому в Беларуси. Может быть, не знаю, кроме избранных, умнее, чем я. Поэтому и то, что касается законов про массовые, например, мероприятия, когда произошел разгон 30 числа, и он был шоком для Украины, для меня, как для Беларуси, он, ну, я не хочу сказать, что я циник. Я понимаю, что он не был шоком. Да. А можем мы поговорить о поспекулятии? Да? Тоже. Я могу. Если, если. Давай. Я перепрошую, пане Степане, мы тут закінчимо ефір. У нас є глядач, тому ми хочемо поспілкуватися з нашим глядачем. Спробуємо послухати. Говоріть. Так, так, кажіть, кажіть, ми вас слухаємо. Мені цікаво, як буде, чому-то Лукашенко, ну, так, і так. Может быть, в принципе, и это правильно. Меня интересует другое, что... Кажите в эфире, кажите. Я не слышу вопрос. Здравствуйте, еще раз. Меня интересует такой вопрос. Хотел бы передать... Вчера спросить, кто в Беларуси, меня интересует... Лукашенко считается диктатором. Вроде бы это правильно. Но мне просто так впечатление складывается. Что этот человек относится к своему народу как к какому-то своему хозяйству, к ферме, к ранчо какому-то. Он любит свое это хозяйство. Он его... Он давайте, его... я буду попрошу, вы в эфире, зачекайте. Вы в эфире, задавайте швидше питание, потому что немає часу. Я вынуждаю вам, дякую за питання. Я думаю, что с моей стороны будет некорректно сравнивать двух, ну, государственных руководителей, потому что я недостаточно хорошо знаю Виктора Федоровича Януковича и его политику в Украине. Поэтому сравнивать я не могу, но по поводу любви президента Лукашенко как к ферме или к хозяйству, да, к своей... Ну, я могу сказать, что... перед выборами 19 декабря, вот просто ситуация, которая была буквально там незадолго до моего отъезда из Беларуси, и которая до выборов 19 декабря ударом кулака Александра Григорьевича Лукашенко по столу средние зарплаты в стране были подняты с 300 до 500 долларов. А бюджет вытянул? Рассказываю дальше. 19 декабря происходят президентские выборы, на которых происходит блестящая победа Александра Григорьевича 70% отрывом на выборах, в кавычках. После этого разгоняется кровавым образом демонстрация в центре города, 100-тысячная. И то, что там происходило, и чему я лично был свидетелем, фактически мало чем отличалось от событий 30 ноября. Поэтому, ну, я, к сожалению, не удивлен. К сожалению, меня уже это... Ну, белорусы такими вещами уже не удивить. Вот. Через 3 месяца обваливается белорусский рубль, причем девальвация даже неофициально составляет. То есть, представьте, доллар был 3000 белорусских рублей, и в какой-то момент он неофициально поднимается до 8. Я помню этот момент. Официально до 5. То есть, ну, даже официально девальвация вошла в книгу рекордов Гиннесса как самая большая девальвация в истории независимой страны. После этого, когда вопрос Беларуси и санкции против руководства белорусского 12 апреля 2011 года должен быть поднят на парламентской ассамблее Совета Европы, если я не ошибаюсь, 11 апреля взрывается бомба в метро белорусском. При этом машины скорой помощи находятся уже за час до происшествия в... во дворах. Ты можешь говорить про террор против властного народа? Я не буду никак это оценивать, я просто говорю факт. Вот, поэтому насчет отношения хозяйского, фермерского, то, что
Действительно, стиль управления немножко напоминает управление колхозом, это да. Александр Григорьевич работливый руководитель настолько, что он вмешивается, например, его личное участие необходимо в том, какие, как тонировать стекла в машинах. Или каждая посевная происходит под непосредственным, перед камерами, руководством. То есть Александр Григорьевич, как бывший руководитель колхоза, дает всем руководителям областей указания по поводу, что и как убирать. Ну, как будто они сами не знают. Я взагалі, ще до стилі керування. Кажу, що якщо нехай там Лукашенко, голова колгоспу колишній, будує по суті колгосп в Білорусі, Путін побудував, ясно, що щось на півгабійської структури, то в Україні дуже, дуже просто. Та? Ми будуємо зону, народ. Ми будуємо зону. Навіть не ми, але хоча нашими руками так само. Тому що якщо ми бездіємо або ми діємо неефективно, то ми допускаємо такі законопроекти. Я хочу два слова сказати про Андрюся ще. Справа в тому, що він допомагає нам як волонтер, ми з ним познайомилися теж випадково на Майдані, і він допомагає спільнобаченню з мобільними камерами. Тобто інколи репортажі, які ви бачите, які він робить інколи з гарячих точок, як можу сказати, антимайданівського табору, то я можу сказати, що він ходить туди, і не тільки туди, а по всьому Майдану, і робить репортажі, і чим, в принципі, нам дуже допомагає, а вам стає набагато цікавіше, тому що, якщо ви не маєте змогу приїхати на Майдані, ви можете дивитися, що тут відбувається. Особливо, я знаю, привіт передавали канадська діаспора і французька діаспора, тому що вони дивилися і передавали вітання, запам'ятали, казали, в мене нагода тепер передати це вітання. Тому я дякую за волонтерську роботу, за волонтерську допомогу. Я думаю, що у нас включиться якась з мобільних камер, то ви знаєте, що за ці мобільні камери там сьогодні буде Андрюся. Для цього я сьогодні вночі і приїхав, власне кажучи. І ще нагадаю. І минулу ніч, але, тому що ця ніч, Важливо дуже, я погоджуюсь. Дивимося, що насправді важливо. Андрюся, я тільки дізнався про те, що ця ніч, там минула ніч буде штурм, він приїхав вночі вести, по суті, ефір на мобільній камері. І нагадую ще раз про казки. Одна з мотивацій моїх, те, що я... Бери на русском. Одна з мотивацій, чому я це делаю, я заметив, що присутствие камер намного охлаждає пил многих, скажем так. Ну, я не говорю там, у меня не было таких прямых, скажем так. Это правда. С силовыми структурами. Но, это правда. Что касается тетушек, я даже сегодня так знаю, можно ли в медицинские справочники занести это расстройство, камерофобия. Вот. Но я многократно наблюдал вот такие вот жесты. Вот. Шоны. Вот. И я видел, что да, и один из лучших способов проверить, насколько человек, мотивы человека, это то, как он реагирует на камеру. Если человек открыт, если человеку нечего скрывать, если он здесь как бы с честными, с честными своими какими-то побуждениями, то он лицо, как правило, не скрывает, это правильно, Андрюс заметил. Есть камерофилы, которые махают рукой, чтобы передать привет, а есть камерофобы, которые махают рукой, чтобы закрыть лицо. Кстати, отличное наблюдение, то есть вы же знаете, если тетушка, значит, лицо закрыто. Если наш человек, значит, лицо открыто и передает привет. Действительно классное наблюдение. Хочу два слова сказать еще по поводу каски. Мы с сегодняшнего вечера, я думаю, команда из спільнобачення принимаем решение, мы ходим в касках. Тот, кто имеет возможность, тот, кто хочет присоединиться, у кого есть каска. Кстати, если вы, у нас не у всех есть каски в команде из спільнобачення, так вот, у нас 28 человек. Если вы нам принесете, подарите каски, я вам хочу сказать, что мы очень дружная команда. Если у нас какое-то принимается решение, оно нравится, оно подхватывается. Если вы принесете нам, подарите каски, честно обещаю, что из нашей команды очень многие будут ходить в каски, мы снимать не будем. А почему мы будем ходить? Это для тех людей, которые только присоединились. А потому что если вы будете ходить в каски, то по нынешнему законодательству, если оно будет подписано президентом, то по сути вы наряжаетесь на 15 суток. Да? Вы показываете, что вы не боитесь, что вы готовы, что вы не воспринимаете то, что написано именно там. Более того, вы сознательно на это идете, по крайней мере, мы точно сознательно на это идем. Власти будет все сложнее,
этот законопроект, чтобы он вступил в силу, и чтобы милиция смогла столько людей пересадить, надо ресурсы. Так вот, мы хотим показать о том, что у нас не имеет ресурсов, принимая такие законопроекты, она не сможет за ними следить, за их исполнением. То есть мы хотим показать, что у нас слабое, что это всего лишь бумажки, на которые, мы можем своими действиями, мы можем эти бумажки игнорировать. Если, поверьте, выйдет армия людей в касках, постоянно будут ходить в каски и показывать свою гражданскую сознательность, всех не пересажают, вы поймите. Вот если 10 человек выйдет, нас задавят. Но если выйдет уже не 10, а 100 человек, это будет сложнее. Если 1000, это будет невозможно. Поэтому, люди, ходите в касках. Андрюсе тоже спасибо за каску. Спасибо за то, что он был с нами в эфире. На следующие гости, не уходите от нашего эфира, у нас будут следующие гости, так что не привыкать. Давай. А, у нас еще есть сегодня креативная, одна из креативных идей, следующий гость. Одна из креативных идей – это СОС, рассказывает Олег. Жевать в эфире нехорошо, уже совсем расслабились. Я дожовую бутерброд, вже дожував. Дуже багато запитую в чаті, що це за ліхтарик блимає. Це сигнал СОС, яким моряки повідомляють, якщо немає інших засобів вже зв'язку, про те, що їх корабель тоне, і вони потребують допомоги. Зараз Україна тоне. Нам потрібна ваша допомога. Дуже символічно, що цей сигнал СОС передається з телефону, який нам подарувала представник французької діаспори в Україні. Тобто я хотів би, щоб всі, особливо європейці, ми вже зверталися до вас будь-якими шляхами, дякуємо вам за допомогу, але зараз вона нам потрібна найбільше, саме від представників Європи. Не просто від представників Європи, а до діаспори. Звернення до діаспори. Ви володієте тими мовами, де ви живете в тих країнах. У мене до вас велике прохання. Петиції писали, меморандум писали, все що завгодно писали. Дуже дієва штука. SOS Ukraine. SOS Ukraine. Привертайте увагу до України, тому що тільки ви зможете зараз надати цю допомогу. От я знаю, що люди, які виїжджають за кордон, не все одно серце і душа болить за Україну. Будь ласка, маленька річ у всіх соціальних мережах, в засобі масової інформації, в коментарях. Ви знаєте, зараз на сайтах є, коли стаття йде, якийсь коментар. Просто SOS Ukraine. SOS Ukraine. Якщо ми це будемо робити, якщо ми це покажемо всім, якщо ми привернемо увагу, що в нас твориться біда, то повірте мені, від того законопроекту, ось ми його будемо постійно показувати, від цього законопроекту нічого не лишиться. Тобто ми не дамо перетворити нашу державу в тоталітарну державу. Ми не хочемо жити в такій країні. Не дайте потонути Україні. Україна зараз тоне. І якщо не буде допомоги, будь-якої допомоги, особливо представників наших за кордоном, тому що зараз найдієвішим засобом, як я вважаю, було б введення санкції проти наших чиновників. А початок хоча б розмов про санкції з конкретними прізвищами, щоб було поставлено умови, якщо ви не зробите те-то і те-то, то хлопці, ви не зможете приїхати до нас більше в Європу, ваші діти не зможуть тут навчатися, а їдьте, будь ласка, на Байкал і відпочивайте там. Я хочу вітати наступного нашого гостя, пана Степана. Кілька слів про себе, і будемо говорити про топ нашу тему, по суті, про те, що торкається, зачіпає кожного з українців. Тому що насправді, коли раніше там Майдан підтримував якась певна кількість людей, там 5% чи скільки населення України, то тепер це стосується і вдарило по кожному. Кілька слів про себе і поговоримо, що сьогодні сталося. Я зі Львова, звати мене Степан Сивик. Тут я тому, що відчув, що я тут потрібен, тут моє місце сьогодні. Кожен, хто прибув на Майдан, має певну місію виконати. Просто треба знайти своє місце і робити те, що тобі належить. Я хочу трошки не погодитися з песимістичним настроєм. Немає жодного песимістичного настрою. У нас оптимізм. Я вам просто поясню позицію. Ми оптимістично сприймаємо прийняття цього законопроекту, тому що він мобілізує людей, тому що він пробуджує нашу громадську активність. Тому я абсолютно оптимістично. Я просто говорила про те, що СОС рятуйте до закладу Європи. Це зовсім інше. Я особисто сприймаю це як черговий виклик, який повинен згуртувати людей, провести їх разом, повести їх вперед на будівництво нової України, на будівництво нового ладу в Україні. Тому що система це робить тільки тому, що вона не контролює більше ситуації.
вона не може забезпечити не то, що розвиток країни, а навіть менш-більш стабільне існування. Та вона не може забезпечити виконання цих... Вона приймає закони, вона робить помилки, значить вона панікує, значить вона чує близький кінець. Було слово гарне попереднього нашого глядача – агонія. Оце купа законопроектів – це агонія просто. Я хочу запропонувати ще один варіант. Понедавно зі сцени, зі сцени Майдану, перепрошую, проголосили програму дій молодіжної ініціативи, яка пропонує будувати нове життя, пропонує будувати новий лад в Україні, не дивлячись на те, що стара система ще, я кажу, доживає свої останні. Пане Степане, але ж неможливо, зрозуміло, що в нас всі кажуть про те, що треба змінити систему владу, але перепрошую, знаєте, так от просто взяти, викинути всіх, не запропонувавши свого варіанту, неможливо. Тому спочатку треба будувати, показати дієві з того, що ти побудував, а потім воно саме заміниться. Воно саме краща система замінить менш стійку систему. Саме це ми і запропонували. А кілька слів розкажіть, що це таке? Молодіжну ініціативу. Ми виходили з того, що частиною суспільства, яка найбільш зацікавлена в тому, щоб майбутнє наше було світлим і успішним, радісним, це є молодь. Молодь – це є категорія суспільства, яка найшвидше реагує на несправедливість, яка чітко уявляє собі, яким вона хоче бачити це майбутнє. І молодь – це є найбільш зацікавлена частина суспільства. Тому ми запропонували, щоб молодь взяла в свої руки ініціативу і, спираючись на досвід старшого покоління, на досвід і на знання людей, які готові цю молодь підтримати, щоб вона повела цю країну таким шляхом, яким вона хоче бачити її в майбутньому. Ми підняли прапор Майдану, ми запропонували прапор наш стародавній, геральдично правильний, жовто-блакитний прапор. Зараз ми з цією ініціативою виходимо до всіх груп, до всіх об'єднань Майдану. Це гарно об'єднавча, до речі, ідея. Так, в тому числі до автомайдану. Жовто-блакитний прапор символізує перевагу духовного, божественного над матеріальним, тобто природою, пасивною матерією. Прапор державний не має нічого спільного з нашим, тому що це не наша держава, вона це довела вже не перший раз. І зрештою, до речі, я хотіла б сконцентруватися на цьому, тому що хлопець ваш був у нас в ефірі. Те, що у нас перевернутий прапор, те, що у нас матеріальний над духовним, дуже відчувається по нашим лихоманичам. 23 роки. Дивіться, так. Влада, яка чітко сконцентрована на досягненні якихось матеріальних цінностей. Скажімо так, на розподілі матеріальних благ, які створює народ. Тобто, ви розумієте, основна цінність цієї влади – це побільше хапнути. От ця ідеологія, це ідеологія, тому що інакше її назвати немає, ідеології ж іншої немає. Хапнути і взяти. Тому, в принципі, ініціатива з прапором дуже цікава і дуже вся правильна. Вся мотивація, щоб прийти до влади, зводиться тільки до одного, до можливості розподіляти блага, розподіляти гроші в нашій державі. Тому я пропоную, щоб всі, хто бере участь в Євромайдані, не тільки київському, а всіх абсолютно, в тому числі Автомайдан, використовували тільки символіку жовто-блакитного. Тобто перевернути прапор? Так, не перевернути, а підняти свій прапор, жовто-блакитний, тому що державний прапор – це синьо-жовтий, так прописано у нас. Слухайте, в нас просто сьогодні генеруються ідеї, з касками, потім з соусом, тепер з прапором. Я думаю, що ці правоохоронці, так звані в лапках, бо вони захищають зовсім не наші права, в цілому світі ця служба називається Міністерство справедливості, наприклад, в Польщі, у нас це називається правоохоронні органи, хоча вони захищають права зовсім не українського народу. Вони захищають права українського народу тільки певної його частини. Ну, скажімо так, скоріше вони захищають права влади від українського народу. Пропозиція є така: давайте всі об'єднуватися під традиційним українським національним жовто-блакитним прапором. Тоді ці правоохоронці, які будуть здалека бачити такий прапор, будуть знати, що з цими людьми жартувати не можна, що це дійсно справжні громадяни, які відчувають себе господарем своєї землі і своєї країни. І якщо ми говоримо, що єдиним джерелом влади в Україні є народ, то вони будуть знати, що перед ними, власне, є цей народ, який усвідомлює своє найвище право. Ми говорили про те, що є символ, дуже гарний символ, який ми хочемо показати. Це символ перемоги, це вікторі, це 5 стаття Конституції, це віче. От дивіться, скільки нам вже символів. Жовто-блакитний прапор, віче, перемога, вікторі, каска на голові, щоб іноземці бачили, і СОС, щоб привернути увагу до себе. Дивіться, скільки ми вже символів сьогодні подумали. Що цього прапора дуже боялася радянська влада. За прапор жовто-блакитний можна було отримати 10 років таборі. Так, і цього прапора дуже боїться сучасна влада. Щось тут спільного, мені здається, є в одному. Чи це всього-навсього прапор? Хоча це всього-навсього прапор. Хоча кажуть, що прапор – це концентрований світогляд. Так от я пропоную, що... Це символ?
щоб цей прапор, що ця символіка, цей символ був концентрованим світоглядом людей, які вирішили взяти свою долю в свої руки і будувати життя таке, яким вони його бачать для себе і для своїх дітей. Хороша ідея, я знаю, що точно собі, тепер хочу вже жовто-блакитний прапор. Заведу собі жовто-блакитний прапор, бо хтось подарує десь по Швіці чи ще щось, тому що ідея хороша, підтримую ідею повністю. Про це вже багато говорилося. То тепер, знаєте, є гасно гарне, бери і роби. От беремо і робимо. Я впевнений, що вся Україна нас підтримає, і, власне, жовто-блакитний прапорець буде символом того, що ми починаємо нове життя, якщо ми будемо господарями. Ну, на цій хорошій ноті я дякую пану Степанові. Дякую вам. Прощаємося з вами ненадовго, на якусь паузу ми зробимо, і я повернусь, не тікайте від нас, у нас будуть нові гості. Будь ласка, залишайтеся на спільноті. Дякую. Бажають віддавати
своїми сектантами, своїми бюджетниками, що це ніби є їх народ, який вони сьогодні привезли і потім відвезуть назад. Ми повинні знати, хто такий Олександр Зінченко. Пам'ятаєте, як телемост цей з президента, пам'ятаєте, арка дружби народів, і там телемост з президентом такий відкритий був. Хтось пам'ятає? Так там люди не могли прорватися, така була використана технологія, та ж сама. Значить, він просто виводив ніби людей з громади, він таких поворачував у шарфі, який тоді стояв, і казав, що це справжні люди. І ці люди там якусь нісенітність сказали, що в мене там не працює унітаз, пане президент, посидіть мені. Ми повинні знати своїх героїв лице, бо ми в великій небезпеці. Ці люди дають себе громадських діячів, лідерів, вони створюють інтерв'ю в деяких тих. Марія Бурмака, Марина Бурмака є співачка, а Марина Бурмака, яка голова громадської ради цієї ПРКМДА, вона зараз каже, ми проти протестів, але ви повинні знати їх всіх оточення. Пошукайте в інтернеті сторінку Олександра Зінченка, і всіх, хто в нього є в друзях, вам все стане зрозуміло, там по постах і по всьому. Ця тема, це пункт номер один мого виступу. Пункт номер два, я би бажав наголосити, що нас систематично знищують нашу спадщину. Немає нашої спадщини, немає пам'яті, немає країни, немає нас. Нас відібрали гостинний двір. Є події, які підлягають особливій увазі з нашого боку та великій пам'яті.